Ось цей дрон «Камікадзе» – чергова допомога захисникам на фронт. Його придбав та передав військовим Юрій Прокопець з Мукачівщини, засновник благодійного фонду «Збережи життя захиснику України». Я сам бувши військовий, я по стану здоров'я звільнений і роки не дозволяю, але я хочу допомогти, мета фонду, щоб люди повірили в мене, що я не буду красти кошти, щоб донатили. Спасаємо життя. Назва фонду указана. Спасаємо життя захисникам України. Тобто дрони, турнікети, тепловізори, що будуть хлопці заказувати, щоб чим скоріше наступила перемога і наші хлопці повернулись живими, неушкодженими. Такі дрони і справді рятують життя захисникам на фронті, кажуть військові. Саме цей передадуть у надійні руки спеціально навчених військовослужбовців. Війна дронів. Зараз вирішують дрони, грубо кажучи. Воюються руками людей, але дрони – це мають величезне значення. Дрони є і в нас, і в них. І тут, грубо кажучи, кожен дрон – це як там в стародавні часи були там штики, вираховувалися. Тут кількістю дронів. Якщо у нас ми будемо програвати в кількості дронів, ну шанси наші будуть зменшуватися. А це життя людей. Один з моїх друзів якраз коптерщик. І нібито непоганий. І він скаже, блін, ще один коптер, і буде ревіти. Тому що саме через оцю війну дронів гарні коптерщики, вони змушені подовго не бачити власні родини. Така ціна нашої незалежності. Також від чеських партнерів волонтерської спільноти «Сполу» з міста Будійовице на фронт поїде партія сухих душів. Вельми актуальний атрибут особистої гігієни бійців. Звичайно, що в нагоді. Дуже часто бувають ситуації, коли нема води. А якщо є, то в першу чергу вода потрібна для того, щоб пити. Спрага влітку, ну, неймовірна. Навіть була один раз ситуація, що я з калюжі пив. Уявіть собі, в чому тоді помитись. Душі, такі сухі душі, ну, це хоч якась, ну, штука, яка допомагає тримати себе в чистоті, в порядку. Це не перша та не остання партія гуманітарної допомоги. Так, благодійники та волонтери підтримують наших захисників. Кажуть, це їхній вклад у перемогу.